110-та окремо. Оборону на 50-кілометровому фронті особовий склад бригади не втратив жодної позиції, не втратив жодного метра землі. На всіх 50 на той час кілометрах фронту ми просунулися до 5 кілометрів вперед. Особовим складом бригади було знищено більше, це тільки підтверджених, більше тисячі особового складу окупантів. Біля 2000 це вони отримали санітарними втратами, величезну кількість техніки, близько 70 танків, близько 180 броньованих машин, літаки знищувалися нами, вертольоти знищувалися, ну і відповідно вогневі засоби. Таким чином ми змогли стабілізувати ситуацію. Ми випалили їм всю броньовану техніку на відстані мінімум 10 кілометрів від переднього краю. Головним завданням оборони є створення умов для переходу в наступ. На моє глибоке переконання, сьогодні ми створили всі ці умови для того, щоб можна було вже йти в наступ. Ми говоримо про підрозділи ТРО. Всі ми знаємо, що це люди без відповідного військового досвіду та підготовки. Вони всі різні, від слюсаря до директора школи або до керівника якогось великого підприємства. Всіх них різний досвід. І відповідно не можна з ними усіма розмовляти згідно якогось певного шаблону. Там лінія поведінки з кожним доводиться кожного разу враховувати особливості. Для цього треба розуміти досвід цих людей, їхні переконання, їхні навики. Тут вибірковий підхід. Потрібно постійно занурюватися в їхні голови, грубо кажучи. Персональний підхід, мабуть, це та особливість, яка повинна працювати в силах територіальної оборони. Перемога можлива тільки завдяки підготовці. Тому, незважаючи на всі активності бойових дій того періоду часу, минулий рік, весна-літо, було прийнято рішення про розгортання позаштатного навчально-тренувального центру, де з бригади були зібрані кращі фахівці. Всі підрозділи бригади без винятку пройшли мінімум по 2 рази підготовку в цьому навчально-тренувальному нашому позаштатному центрі. Це були різні програми. На перших початках підрозділ виводився на 5 днів, потім ми собі змогли дозволити вивід підрозділу до роти включно на 2 тижні. Це дало свій певний ефект. На сьогоднішній день в нас всі фахівці в бригаді вузькими спеціальностями, це, наприклад, гранатометники, кулеметники, зенітники, снайпери, розрахунки БПЛА, розрахунки протитанкових управляємих ракет. Всі пройшли підготовку в нас тут на нашій базі створеній. Більшість із них пройшла відповідну підготовку в навчальних центрах Збройних сил. До чого я це веду? До того, що на сьогоднішній день я можу твердо стверджувати про те, що 110-та бригада територіальної оборони – це однозначно підрозділ Збройних сил України,
який підготовлений на відповідному рівні, не нижчому, ніж будь-який регулярний підрозділ Збройних сил. В бригаді на сьогоднішній день створена потужна команда, яка займається плануванням бойових дій, плануванням окремих там акцій, міні-операцій. Все це підхід до такого планування в нас дуже виважений. І одна мета – виконати завдання, зберегти особовий склад. Із прикладів складних рішень можу вам привести такий приклад минулого року, якраз під час активних дій. Чотири військовослужбовця йшли попереду основних сил, прокладаючи відповідний шлях, здійснюючи розмінування. Потрапили в ситуацію, коли вони попали під вогневий вплив противника і були вимушені, для того, щоб зберегти власне життя, були вимушені піти на зближення з противником і зайняли його окопи. Особливість була в тому, що відстань від цього окопу до позицій кулеметників противника справа зліва була не ближче 150 метрів. Тому застосування артилерії для того, щоб подавити вогневі ці засоби противника, могло стати дуже небезпечним. Ну, було, в принципі, дуже небезпечним. Штурмова група отримала завдання під впливом артилерії евакуювати хлопців з цього окопа. Тобто ризик полягав в тому, що ми фактично наносили вогневе ураження по противнику артилерією своєю, але фактично і по своїм. Але іншого виходу на той момент я не вбачав. І дякувати Богу, артилерія відпрацювала на відміну, штурмова група підійшла максимально близько, вступила в звуковий контакт, ну, тобто могли перекрикуватися з хлопцями, які сиділи в окопах. Зв'язку з хлопцями, спочатку зв'язок був в радіо, потім він був втрачений, тому що цілий день це все тривало, батареї, акумуляторні сіли. Залишався лише один мобільний телефон, на який через поганий зв'язок там ледве доходили смски. Ну, завдяки таким діям нам вдалося витягнути всіх чотирьох. При відході один з них отримав осколкове поранення, скоріш за все, від своєї артилерії. Але разом з тим всі були врятовані, щасливі. Наступного дня ми провели аналіз дій, роботу над... Нормальними, дуже прості людські, напевно, мрії та побажання.